8 на годинниках – це новини на Інтері. Наша інформаційна команда слідкує за подіями, і ось про що ми готові розповісти. Напередодні на Донбасі поранено одного українського військовослужбовця. Окупанти 12 разів відкривали вогонь по наших позиціях. Вони атакували з мінометів великих калібрів, протитанкових гранатометів та стрілецької зброї поблизу Гнутового, Павлополя та Пісків. За даними розвідки, одного окупанта знищено, ще одного поранено. Чи повернеться Уляна Супрун на посаду, стане відомо вже сьогодні на засіданні окружного адмінсуду Києва. Напередодні суд розглядав два клопотання від Міністерства юстиції та самої Супрун з проханням скасувати заборону виконувати обов'язки міністра охорони здоров'я. Втім, суддя закрив слухання через великий обсяг матеріалів справи. Нагадаю, минулого тижня суд тимчасово заборонив очільниці МОЗу мати повноваження профільного міністра. Серед причин – подвійне громадянство, американське та українське, а також те, що вже понад 2 роки чиновниця – виконувачка обов'язків, а не міністр. 29-річний чоловік помер у Кропивницькому від ускладнень грипу. Про це повідомили в обласному лабораторному центрі. Загалом на Кіровоградщині це вже третій летальний випадок. Ще один зафіксовано на Прикарпатті. Там від грипу померла 14-річна дівчина. Лабораторно підтверджений від грипу тип H3N2. У дитини 14 років діагноз грип – ускладнений вірус бактеріальної пневмонії. На даний час, по даному випадку, Департаментом охорони здоров'я проводиться службове розслідування. Найвищий рівень захворюваності на грип в Івано-Франківській, Чернівецькій та Закарпатській областях. Лише за перший тиждень лютого в країні занедужило понад 200 тисяч людей. Більшість з них – діти. Тож у школах та садочках продовжили карантин. Тим часом фахівці зазначають, від початку епідсезону із жовтня 2018-го від ускладнень грипу померло понад 30 людей. З них 5 – діти. Працівники екстреної медицини в Україні потребують підвищення кваліфікації, а протоколи, за якими надають допомогу медики швидкої, слід переглянути. Такі висновки незалежного дослідження, проведеного за стандартами ВООЗ. Результати Міністерство охорони здоров'я оприлюднило на своєму сайті. Як насправді працює швидка через півроку після медичної реформи, бачила Ольга Клюєва. Віра Бубенчук працює диспетчером столичного центру екстреної допомоги понад 20 років. Каже, такого навантаження, як останні півроку, ніколи раніше не було. Тепер доводиться не просто приймати виклики, а й пояснювати багатьом хворим, чому швидка допомога до них не поїде. Хтось ругається нецензурно, хтось соглашається, звертається в поліклініку, і хтось говорить, що я буду жалуватися. Температура 40 чи гіпертонічний криз більше не гарантують, що лікар приїде додому. Якщо немає прямої загрози життю, таких як зупинка дихання, непритомність чи судоми, швидко годі чекати. Якщо ситуація не критична, хворому пропонують звернутися до сімейного лікаря. Саме він у разі загострення хронічної хвороби зобов'язаний відвідати пацієнта вдома. Зараз ця функція виконується повністю сімейними лікарями. І вони не мають права відмовляти виклику на дім. Історії про те, як часто сімейні лікарі їздять на виклики, які раніше обслуговувала невідкладна допомога, лікар швидкої Яніна Пушніна вислуховує чи не щодня. У нас збільшилась кількість викликів. Багато хронічних хворих, до яких виїжджала невідкладна медична допомога, тепер за нами закріплені, тому що сімейні лікарі зараз не приходять майже додому на виклики. І ми виїжджаємо на температуру, на хронічних хворих. Стало гірше, тому що в нас стало багато викликів. Виклики багато стоять в черзі, може годину стояти в черзі. Сімейні лікарі зі слів пацієнтів перестають просто ходити додому. Вони ходили до дітей ще деякий час тому, зараз навіть до дітей не ходять. Тож наразі екстрена допомога перевантажена викликами. За законом, диспетчер не має права не висилати бригаду, якщо хворий наполягає на приїзді швидкої і не сприймає нові правила реформованої медицини. Бригада повинна виїхати. Щоб це не було, зламаний ніготь на вулиці чи подряпана. Наші якби, служби не мають права не записати виклик, якщо людина того хоче. Тобто... Якщо наполягає, то ми приїдемо. Таке перевантаження вже призвело до того, що час очікування пацієнтам швидкої значно зріс, кажуть лікарі Центру екстреної медицини. Хоча медична реформа ставила на мету зовсім інше завдання – швидкість і якість надання допомоги. Ольга Клюєва, Сергій Єрьомінка, новини, телеканал «Інтер».
Масове вирубування дерев на Прикарпатті, чергове брутальне знищення лісів виявили жителі Яблуньки на Івано-Франківщині. Люди кажуть, працівники лісгоспу вже так знахабніли, що спилювати дерева почали просто біля села. Хто дозволив, з'ясовували мої колеги. Розкидане гілля та сотні свіжих пеньків. Жителі села Яблунька показують результати нещодавнього господарювання місцевого лісгоспу. Кажуть, за два дні знищили кілька гектарів. 20-30 років лісові. Зрубано все. Мала йти санітарна рубка, прийшла сплошна рубка. От подивіться, що лишилось. Вирубку люди заблокували. Працівники лісгоспу намагалися їх переконати, що на цій ділянці звичайне рідколісся. І під сокиру пішли тільки хворі та гнилі дерева. Але селяни впевнені, це промислова деревина. Це є смерека. Стовбур, як видите, 10 сантиметрів має 25-30. Ну, йому років десь є 20-30, не більше. І воно є практично, воно все здорове. Це так само зрубано здорове дерево. Масові вирубки розгорнули навколо сіл Яблунька, Пороги, Кричка і навіть курортної Гути. Вони тривають уже не один рік, розповідають активісти. Переповнені лісовози курсують один за одним майже без упину. От подивіться, яка дорога. Колобаня на колобані, вибоїни. Оце наслідки важкої техніки, яка перевозить ліс. Через масові вирубки села постійно затоплює. Потік. От такий ви бачите, чи дощ, чи сніг, як топиться, чи любий дощ великий, це зразу тече те, що ми показували. По дорозі, на городи, по хатах затоплює, відповідно, кажу, це наслідки от таких стихійних вирубок. Знищено сотні гектарів. Там, де раніше буяли хвойні ліси, нині залисини розміром із футбольне поле. Добиваємося, щоб зупинили цю, хоча б ці рубки, що близько до села. Щоб хоч щось лишилося. У сільській раді Яблуньки запевняють, про вирубку, яку виявили активісти, нічого не знали. Хоча за законом лісгосп зобов'язаний повідомити про такі дії. Лісова рубка припинена. У мене от є наказ з лісгоспу, і рубка припинена на даний момент. Це питання вивчається. Нехай лісгосп представить всі документи. І тоді будемо збиратися. Наша знімальна група спробувала знайти документи на вирубку, проте не вдалося. Виконувача обов'язків директора Солотвинського лісгоспу терміново викликали в область. З директором ви можете, на жаль, сьогодні поспілкуватися. Його викликав до себе начальник управління, і він зараз знаходиться в області у лісовому господарстві. Сказав, може, коли повернеться, може почекати? Сказав, що він сам не може знати, що може буде, а може і не буде. Проте селяни не чекатимуть керівника лісгоспу. Люди планують звернутися до екологічної інспекції, аби ті перевірили, чи законна вирубка. Іванна Іліна, Жанна Дучак, Зіновій Автанас. Новини, телеканал Інтер. У Стамбулі розбився військовий вертоліт. Четверо загинули. Це трапилося в одному з районів азійської частини міста. Туди відразу спорядили карети швидкої. Губернатор повідомив, цитую, військовий гелікоптер упав під час вимушеної посадки. Її причину поки що не встановили. У Франції водій-інкасатор зник з мільйоном євро. Інцидент стався у передмісті Парижа. Чоловік під'їхав до місця призначення банківського офісу. Двоє його колег вийшли з фургону на кілька хвилин, а коли повернулися, ні кермувальника, ні авто на місці вже не було. Невдовзі причеп виявили за півкілометра від місця пригоди, однак мішків з готівкою всередині не знайшли. Потужний шторм приніс снігопади на північне узбережжя Гавайських островів. Місцеві жителі одразу кинулися фільмувати рідкісне для цієї місцевості явище і ділитися відео в соцмережах. Окрім завірюхи, по тропічних островах вдарили 20-метрові хвилі. Сильний вітер поламав дерева та зірвав лінії електропередач. У Нью-Йорку стартувала знаменита виставка собак. Традиційний захід, заснований ще наприкінці 19 століття, нині зібрав понад 3 тисячі кудлатих учасників з 15 країн. Усі вони поборються за звання найкращого пса, срібний кубок, стейк від відомого шеф-кухаря та 10 тисяч доларів. Щороку на заході також представляють нові породи. Цьогоріч це великий вандейський басет-грифон та нідерландський койкер-хондіє. Причина, з якої люди приходять сюди ось уже 143 роки, дуже проста. Вони обожнюють собак. Ці тварини просто дивовижні, і ми любимо їх. Подобається, що вони частина нашого життя. І тут ми святкуємо нашу чудову дружбу. І наразі у мене все. Наступна наша зустріч о 9:00. Дякую, що ви з нами. Побачимось.